Міністр міжнародної торгівлі Канади Франсуа Філіп Шомань привітав ратифікацію Верховною Радою угоди про вільну торгівлю між Канадою та Україною. Про це він написав на своїй сторінці у Твіттер. І от сьогодні про аспекти ратифікованого документу, а також чим і як торгуватимемо з Канадою, ми поговоримо з гостем студії, головою експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру, економічним експертом Борисом Кушніруком. Вітаю. Вітаю. Отже, коли запрацює зона вільної торгівлі з Канадою і які преференції отримає Україна? Очікується, що угода буде вступити в дію десь на початку осені. Щодо преференцій, то практично обмежень на експорт-імпорт продукції немає в цій угоді. Таким чином, все, що ми зможемо продати туди, на жаль, ми не дуже багато чого можемо продати таке, щоб воно було конкурентно на канадському ринку, все ми зможемо туди експортувати. Тобто, фактично, 98% продукції ми зможемо завозити, так, як і йде згідно з угодою? Ми можемо і продавати туди, і імпортувати з Канади, без митних платежів. Якщо брати детальніше, які сектора української економіки отримують найбільший зиск від запровадження зони вільної торгівлі, а кому доведеться поступитися місцем на ринку? Чесно кажучи, я вважаю, що це не гра з нульовою сумою. Тобто це не гра, в якій ми щось програємо, а Канада виграє. І навпаки. Йдеться про те, що логіка того, що робить український уряд, вона полягає в тому, що ми маємо створити можливості для бізнесу, до речі, переважно для малого та середнього, можливості доступ до іноземних ринків. Бо у нас великий бізнес переважно сировинний. І він, якщо йдеться про сировину, то він може кудись експортувати цю сировину чи напівфабрикати, але, умовно кажучи, там маленька додана вартість. Нічого такого технологічно складного ми майже не виробляємо, щоб воно було конкурентне на зовнішніх ринках. Тому, якщо брати Канаду, навіть на сьогоднішній момент, у нас же там мито не таке велике для того, щоб казати, що саме воно є обмежуючим фактором, який не пускає щось на український ринок чи щось на канадський ринок. Так от, ми на сьогоднішній момент, якщо брати 16 рік, у нас, якщо ти не помиляюсь, 28 мільйонів доларів експорту в Канаду. Це просто смішно, да? З точки зору того, що там ВВП Канади – це 400 мільярдів, якщо не помиляюсь, якщо не більша цифра. Тобто у неї обсяг економіки в багато разів більше, ніж те, що ми можемо продавати. Експорт в Канаду складає менше 0,1% від загального нашого українського експорту. З імпортом ситуація не набагато краще, там менше 1%. А як тоді потрібно змінювати ситуацію, щоб українська продукція поставлялася в Канаду в більшому обсязі? Дивіться, по-перше, є певні обмеження логістичні, да? Тобто в транспорті. Далеко не всяку продукцію вигідно експортувати туди просто за відстані. А сировинна продукція фактично особливої цікавості для канадського ринку немає. Те, що ми виробляємо сировину чи напівфабрикати. Тому в першу чергу може йтися про діяльність невеличких компаній, малих та середніх, які зможуть шукати ніші на канадському ринку. І оця угода якраз фактично працює саме на них. Тому що знімаються практично всі обмеження на експорт продукції, не тільки митні, а і будь-які інші. Тобто не тільки тарифні, а й будь-які інші обмеження на експорт продукції в Канаду. Тому сказати, а хто виграє, не знаю. Це бо при такому обсязі експорту питання полягає в тому, що це сам бізнес має шукати варіанти. Інша справа, що український уряд, там наше посольство в Канаді, торговельна місія, яка там є, вони мають максимально сприяти інформуванню нашого бізнесу, що можна експортувати, що які існують додаткові можливі обмеження, нюанси, які будуть там допомагати чи обмежувати експорт продукції в Канаду. Вони мають допомагати інформаційно нашим товаровиробникам організовувати зустріч
зустрічі наших терорників з канадським партнером для того, щоб шукати, де може бути зацікавленість в Канаді на ту продукцію, яку ми виробляємо. Причому, ще раз кажу, підкреслюю, на жаль, ми виготовляємо не так багато, скільки цікавої продукції, яка була б востребована на канадському ринку. За умов однаковості надання тих чи інших послуг, чи витримає український товаровиробник конкуренцію? І, зокрема, чи наскільки важко буде нам стандартизувати свої продукти під європейський і, відповідно, канадський рівні? Ну, якщо брати європейський, то ви ж пам'ятаєте, що у нас там є до 10 років перехідний період приведення українських стандартів до європейського показників. Тому у нас є час на те, щоб це робити. Інша справа, що, знаєте, ті, хто хотів, ці стандарти формував ще не до підписання угоди, наприклад, з Євросоюзом. Да? А ті, хто не хотів, ті все розповідали, як їм важко, які вони нещасні, і вони до цього часу нічого не робили, і невідомо, коли почнуть робити. Ну, якщо брати наші деякі машинобудівельні підприємства. Тому тут ще питання полягає в тому, що ви ж, у нас же переважна частина приватного бізнесу. Ви не можете їх там змусити перейти на якісь стандарти. Ви можете просто їм сказати: хлопці, ну, час грає, да, час є, але час грає проти вас. Якщо ви там за 5-7 років не зробите те, що потрібно зробити, то у всьому випадку ви просто не зможете ані на європейському ринку нічого продавати, ані на українському ринку нічого продавати. Тому тут, знову ж таки, завдання, от те, що робить уряд, він максимально по всім країнам світу, Ізраїль, Турція ведеться переговори, да? Канада, по іншим територіям ведуться переговори щодо зон вільної торгівлі. Яким чином забезпечити максимально доступ українських товаровиробників на відповідні ринки? Якщо брати питання державних закупівель, зокрема, Україна повністю відкрила для канадських підприємств участь у своїх державних закупівлях. Канадська ж сторона не всі сектори відкрила. Зокрема, харчова галузь закрита для українського виробника. З чим це пов'язано? Ну, в першу чергу, стандарти. Це питання стандартів якості. Вони, українські стандарти якості, не дуже відповідають. Але тут дивіться, є дві складових. Є сировинна продукція, тобто первинна, яку ми виготовляємо сільхоз, це в першу чергу зернові, олійні. Вони, в принципі, можуть потрапляти на канадський ринок, але там їм немає чого робити. Канада є потужним виробником сільгоспродукції, високотехнологічним. А якщо брати готову продукцію, харчову, то, знову ж таки, для того, щоб поставляти готову харчову продукцію на будь-який ринок, не тільки канадський, потрібно дуже багато коштів вкладати в просування цієї продукції. Не тільки, щоб ця продукція відповідала стандартам, а щоб вийти могли доставити. Вона була ще популярною. Да. Тому я, скажімо так, можна тут шукати зраду, а я просто виходжу з того, що, шановні, у вас є можливість розширюєте зони свого там впливу на, ну, свої можливості постачати продукцію в ту чи іншу країну світу. Користуйтесь, це про бізнес. Уряд може лише чим вам допомогти, це відкрити, да, за рахунок таких угод, відкрити вам доступ до інших ринків. Якщо говорити про інвестиції, чи вплине імплементація угоди з Канадою на залучення іноземних інвестицій в Україну, і наскільки реальною пов'язаною з зоною вільної торгівлі зростання прямих іноземних інвестицій, про які заявив президент України, в українську економіку на рівні 36 мільйонів доларів? Ну, подивіться, що таке 36 мільйонів доларів? Це ні про що. Тобто це дуже мало. Вибачте, це, ну, копійки. Тому це навіть не цікаво це обговорювати. Питання полягає в тому, що чим більше у нас є можливості для виробничої діяльності і для експорту продукції, тим більше є потенціал, що хтось зацікавиться інвестувати в ваше підприємство, використовуючи дешеву робочу силу,
кадри, там, більш дешеву сировинну продукцію тощо. От потрібно виходити з цього. Не, у нас внутрішніх можливостей для інвестицій, внутрішніх інвесторів більше, ніж достатньо, аби ми знали, як з ними, як їх залучити в інвестиційний процес, щоб вони вкладали гроші в українську економіку. Ми цього не вміємо робити. Тому там заклики і там розмови, що це відкриє там нову сторінку відносин і так далі, поменше пафосу. Це робочий абсолютно документ, з яким потрібно працювати, маючи на увазі, що Україна розширює можливості для бізнесу. Все, крапка. Ніякого над ні загроз для українського ринку, ні для ні там над надмірних можливостей для на канадський ринок у нас не буде. Ще раз кажу, у нас є обмеження, ну хоча б чисто технологічні, логістичні.